пальці обруч кислота. З тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання – це найкраще із прикрас. Він в парадній морській формі, вона в ніжній весільній сукні. Історія кохання молодят розпочалася надто швидко, але в той час, коли в країні війна, зволікати неможливо. За 2 місяці після знайомства пара вирішила одружитися. Максим родом з Житомирщини. Свою військову службу розпочав з півночі, але згодом потрапив в морську охорону. Діана з початком повномасштабного вторгнення переїхала з Одеси до тітки. Там і познайомилася з Максимом. З першої зустрічі в їхніх очах запалав вогник кохання. Вони відразу зрозуміли, вже готові поєднати долі. Такий час, знаєте, в країні ще нема, коли відкладати на потім. Рік-два, тому, знаєте, не потрібно цього всього. Відкладати потрібно брати і робити зараз. Тому що життя одне, і потрібно прожити гідно і достойно. Згідно з умовами воєнного стану, засвідчувати шлюб має право командир підрозділу. Максим особисто звернувся до нього з таким проханням. Каже, був готовий довірити долю власної родини лише командиру. Бо для нього він – приклад мужності та вірності. Він для мене приклад вірності, честі і вірності сім'ї, державі. Олег Миколаївич, я кажу, нас буде розписувати капітан першого рангу. Я скажу, це честь. Зараз такий час і з такими людьми бути. Я взяв на себе відповідальність засвідчити шлюб свого підлеглого військовослужбовця та його нареченої. Незважаючи на важке сьогодення, хочу сказати, що наші люди все-таки планують своє життя, беруть шлюб, кохають один одного, створюють сім'ї. Тому я впевнений в перемозі і бажаю міцного здоров'я, щастя і всяких гараздів новоствореній сім'ї. Поклявшись один одному у вічному коханні, молодята поставили підписи в акті про укладення шлюбу та вдягли обручки один одному, як символ шлюбу, нескінченого кохання, подружнього життя, вірності. Ізмельське телебачення вітає новостворене подружжя. Бажаємо, щоб ваш шлюб завжди був міцним та щасливим. Миру вам, взаєморозуміння, поваги один до одного, достатку та невгасимої любові. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.